Поздравления! Danas вам дам информацию глede купончиков, которые нам дают 50% попуст на долучені сделки. Те купончики мы придобили с нашим наручилом, мы имели сай ена наручило в каталогу штивилка 9, али 10. И на всякие 18 евро накупи з каталога N купончик припада нам з тим попустом, мінус 50%. Седай вам повім то, кай злопомемно. Гледа активація. Те купони не треба активувати, кер обстає сезнам долучених ізділків, які легко взамемо з тим попустом. Потім, те попусти легко іскористимо таку, як пише тукай, за нього кожа, за нього лаз, гігієна, декоративна косметика і косметика за дом. Не можна іскористити те купони на облачило, на ізділки за здрав'я, потім кухонські припомочки, потім, конечно, накид, на те ізділки попуст не гре. Потім, те купончики легко іскористимо саме в тему каталогу в Енестке. Сюда та каталог имamo, который был до 9 августа активен, и купончики треба іскористити до 9 августа. Такой взгляда купон, и, вероятно, вы вспомнили, достоприели него своим наручилом. И сюда повем и покажем, какие те купончики мы искористили. На зачатку гримо на faberlic.com и приявимся на свой аккаунт. Потім гримо і наредимо наручило. Place order. Чи тука мама collection пакет гри на Любляну. Чи будемо далі delivery. Пакет би прийшов на наш домашній наслов. Тука треба исполнити все податки. І сюди будемо то наредили. Так, держава Словенія. Так, потім регія. Так, Середньослов'янська. Найбо замемо Любляну сину. Так, Шенкрут Любляна. 1000. Так. Так, улиця, штивілка. Так, і тільки поглядайте. І мамо дві можливості достави. ГЛС предплата наручила і по повзеттю. Легко зберете, яка вам болюстрі зачимати. Картиця, Visa, MasterCard, Ambius, али сплетна торговина. Потім света та варіанта вам сплача. Чи німете нічого того, потім легко зберете по повзеттю. Так, надалюємо. Так, і сюди може бути видно, мамо, главне наручило, яке другаче не будемо прийшли до промоції. І сюди тільки наредимо главне наручило, сай Н зділок. Так, Рената. Так, і потім легко надалюємо з наручилом. І сюди ми прийшли в промоції. Тут маємо всі зділки, які бонус пише в каталогу. Нас занимают купоны и карты. И только друга вырстится, нажалась пише в кириллице. А пак такой, что будем отпырли, приде нам, пише полетні попусти, купони мінус 50%. І код прима, яка часа трає, такий сезнам огромен. Так. І сюди маємо ті зділки. Тут вже пише, позріло, кілько легко їх взамемо з тим попустом. Чи ми мали 14 купонів, то по мені 14 зділків нам на розполагу. І тут легко по артиклу, чи же мати приправлен сезнам,
легко тільки по артикулуючите, чи tego nie macie, легко поглядати цілу понудбу, і тільки вам вшеч босте додали. То пише, ціна вже знижена, мінус 50%, і то є ваша ціна. Тільки ціна відвісна від вашого попусту членського. Легко взамете, пише 14 команд, легко взамете N ізділок 14, легко ізберете ті ізділки, які желите. І само означите кілько, які желите. И только видите, да, прийде опозоріло, да, вже напака принаручило, кер привич, кер легко саме 14 взамемо. И только треба збрисати ті ізділки, які 14 командів ми збрали, легко взамемо з попустом. І мама. Так, потім гремо на каталог. Spodnji katalog gre в англійщині. Видно та каталог ізбрішити, чого не робите. Чого жаліте, легко пустите англійський, а пак словенський, бо треба ізбрісити. І сюди тільки маємо словенський, артикл каталога тільки, то за наслідні каталожком долі видно. І потім ще маємо Faberlic клуб. І маємо 50 бонусів, то по мені 50 бонусів легко і скористимо. А тільки додатні угодності їм дарила за члени, ті, що мали наручило в прежнем каталогу. Але от, наприклад, хто рідно дала наручило, тільки їх има легко веч бонусів. Часто мали, recimo, eno наручило в прежнем каталогу, і їй було плачено в прежнем каталогу, потім ті бонуси можуть бути в вилявному каталогу за вас тоді на розполагу. Чисто нова члениця, і перше ваше наручило було в прежньому каталогу, і не було плачено, тоді мати. Чи ваше перше наручило в каталогу сідай, в енайсткам, а потім клуб Faberlic за вас ще не ділує. В насліднім каталогу легко та вирситься, та можливість бо прийшла. Так, і покажемо, який виглядає клуб Faberlic. Так, і маємо 50, я зведно грем від найвічого ізділка. І тільки видимо, за 50 точок вже легко взамемо парфум, потім крема за облікування постави, потім креми вікенд, суперкремиці, і чи за 100 ізділок бо ваш. Легко скористати 50 на енкрат, легко 40 і 5, recimo 40 і 10. Že kateri izdelki vam všeč, te boste dodali. Ampak seveda več kot 50, recimo 55, že ne boste mogli. Так, če eno bomo dodali, izbrali. Так, і tukaj imamo. Так, tukaj dodatні угодності за VIP-члани. Тоді, хто від вас VIP-члан, тоді відкрити і поглядайте, kaj ще imate. А потім imamo розпродаю. Тоді до 80% попуста. Так, бреслик, компакт такой, когда придете на фотоаппарат, видите, как же сделок только и скрыт. Тоді, чи бостика заслідили, тоді легко додати наручило. Так, то літаки в словенському язику, в различних язиках, ампак, тільки чи наручити 20 командів не можете наручити, recimo en ali dva kosa samo gre v pakiranju po 20 komandov in po 50. Ampak kdo ima skupine, kdo želi pridobiti stranke, to super varianta. Potem testeri še imamo. Tudi dekorativna kozmetika za dom, parfume i kremice za obraz. Так, і tukaj še imamo vrečke за пакірування, пластичні і папірнаті. Так, сюди це промоушен і поглядamo наше наручило. Ізділки по 50% попуст купони, каталог із клуба Faberlic.
И мама наша наручила в мудрой барве, видно означены все изделки, которые мы добили с додатным попустом. То и главное наручила, те изделки, которые са в акции. Потім надалюємо і заключимо. Коли наручило заключено, прийде інформація гліда пакета, то по мені наручило є приправлено за пакірання. Чи не будете підтвердили confirm order, потім тільки тоснутик ваше наручило, і через 24 ор буде збрісано. То наручило сюди, бо йшло наприй. Так, і тут маємо штивілку, і легко поглядamo, kakšne stanje piše neplačeno, da. Potem, kdaj je bilo narejeno, potem, kdaj približni datum dostave.